Всім привіт! Тема нашої сьогоднішньої доповіді – це Storybook, розробка та документування компонентів. Сьогодні ми розглянемо з вами такі питання. Поговоримо спочатку про те, що таке Storybook. Можливо, у когось вже була можливість або нагода скористуватися цією бібліотекою, або, можливо, хтось про неї чув, але не бачив, як це працює на практиці, як її встановити в новий проєкт, вже існуючий проєкт. Також про це сьогодні теж трохи поговоримо. Далі подивимось, як працює Storybook на практиці, подивимось це на прикладі невеличкого проєкту з Рактом і подивимось компоненти, які можуть бути створені і описані за допомогою Storybook. Також поговоримо про те, які є переваги Storybook при комунікації в команді, і обговоримо альтернативні рішення, які є ще на ринку. Трохи про себе. Я займаюся фронтенд-розробкою вже понад 6 років. Зараз я займаю позицію Senior Frontend Engineer у Svista Create і також є куратором курсу JavaScript у інституті Projector. Почнемо нашу доповідь з того, що обговоримо спочатку, що таке Storybook, для чого він був потрібен і які проблеми він вирішує. Почнемо з проблематики. Проблематика сучасного фронтенду у тому, що є багато варіацій, як наш додаток або наш сайт може виглядати. Це може бути якась окрема мобільна версія, окрема версія під планшети. Також наш інтерфейс повинен адаптуватися під різні вимоги певних браузерів. Також, наприклад, ми повинні оброблювати варіанти з тим, що десь у нас може бути поганий перформанс, який теж буде впливати на користувачів, покривати усі UI-кейси, наприклад, темну тему, світлу тему і так далі. Тому за рахунок того, що інтерфейс наших сайтів та додатків кожного року ускладнюється, цю проблему якраз і починає вирішувати Storybook. Це почалося з адаптивного веб-дизайну, який перетворив кожен інтерфейс користувача з одного на 10-100 тисяч різних інтерфейсів. І згодом з'явилися додаткові ще вимоги до пристроїв, браузерів, доступності, перформансу ваших сайтів та веб-додатків. Частину цих проблем можна сказати, що вирішує компонентний підхід. Такі бібліотеки або фреймворки, як React, Vue або Angular, допомагають розбивати складні інтерфейси користувача на прості компоненти. Але вони не є срібними кулями, тому що ніхто вам не заважає ускладнювати логіку цих компонентів за рахунок того, що ви даєте якісь умови, які потрібні вашій бізнес-логіці, ви починаєте робити дуже компоненти, які залежать один від одного, тому це не є 100% варіантом, який допоможе вам швидко та зручно розробляти гарні інтерфейси. По мірі зростання інтерфейсів, кількість компонентів збільшується, зрілі проекти можуть містити сотні компонентів, які дають тисячу окремих варіацій. Справу ускладнює те, що ці інтерфейси важко налагоджувати, оскільки вони заплутані в бізнес-логіці, інтерактивних станах і знаходяться у контексті програми. Найпоширеніший випадок, коли це працює дуже погано, це коли вам, наприклад, потрібно дизайнеру показати якийсь певний кастомний компонент, який знаходиться на окремій сторінці або на окремому кроці вашої форми або якогось бізнес-флоу, і вашому дизайнеру вам потрібно кожен раз проплацувати певну комбінацію елементів, щоб побачити той чи інший елемент і зробити там якийсь певний стан, щоб побачити, як він працює. Storybook вирішує ці проблеми також. Це візуально можна побачити от таким чином, тобто є певний компонент у даному прикладі, це такий графік. І він, у нас є різні варіації, з якими він даними працює, з якими умовно пропсами, які йому приходять. Також у нас є різні варіації з браузерами, різні варіації з юпортами. Тобто це може бути мобільний телефон, це може бути вертикальна, горизонтальна версія, це може бути планшет, це може бути десктоп. Також важливо не забувати ще про те, що у нас є сучасні вимоги до accessibility наших інтерфейсів, щоб вони були доступні, вони були інтерактивні з клавіатури, мали усі додаткові area labels, тому ці варіації теж нам потрібно завжди перевіряти і не забувати про них. Особливо це стосується проєктів, які зав'язані на найвищі вимоги у accessibility.
Ну і тепер давайте поговоримо, що таке Storybook. Storybook – це наш інструмент для розробки та документування компонентів інтерфейсу. Він дозволяє розробникам створювати, відладжувати та представляти компоненти незалежно від основного додатку. До речі, це основна з ідей Storybook, і це дійсно спрощує вам процес розробки якихось UI-компонентів. Storybook дозволяє швидко створювати інтерактивні візуальні елементи і тестувати їх у різних станах. Також це нам дозволяє створювати інтерфейси ізольовано. Кожна частина інтерфейсу тепер є компонентом. Основна перевага компонентів полягає в тому, що вам не потрібно запускати всю програму, щоб просто побачити, як вони відтворюються. Ви можете відтворити певний варіант компонента ізольовано, передавши атрибути, пропси, дані або імітуючи певні події. Знову таки невеличка візуалізація, як це може виглядати. Уявимо, що у вас є якісь пропси, слоти, інпути, це залежить вже від фреймворку, є якісь дані, які приходять до вашого компоненту. І ми можемо, це певні інтерактивні стани нашого компоненту, які можуть змінюватися з часом. І ми хочемо описати ці компоненти, щоб, наприклад, бачити, як компонент себе поводить, якщо ми йому передали якісь дані, якщо ми йому передали якийсь boolean flag, наприклад, hasLabel, як він поводить себе у такому випадку. Також один з варіацій, як це може працювати, це, наприклад, коли ми працюємо на реальному продакшн-проєкті, у нас багато даних в цьому графіку, а ми хочемо побачити, як цей графік буде працювати з маленької кількості даних, або, наприклад, як цей графік буде оброблювати варіації, коли ми не передали йому цю інформацію, і побачити, чи такий UI влаштовує нас, чи його потрібно ще додатково дороблювати. І давайте перейдемо до більш практичної частини, подивимось більше на код, як це реалізується. Але спочатку все ж таки розкажу трохи нюансів про як встановити Storybook. Storybook потрібно встановити в проєкт, який вже налаштований за допомогою фреймворку. На порожньому проєкті це не працюватиме. Storybook розгляне залежності вашого проєкту під час процесу встановлення та надасть вам найкращу доступну конфігурацію. Умовно, він аналізує ваш package.json і залежно від того, який фреймворк, яка мова у вас встановлена, там TypeScript або React, TypeScript або JavaScript, воно підбере вам необхідну конфігурацію. Storybook доступний на усі сучасні фреймворки, на Svelte також він є, тому, в принципі, скоріш за все, ваша конфігурація буде автоматично згенерована. Тобто, генеруємо якийсь певний шаблон проєкту, у даному прикладі я використовував Vite і згенерував темплейт React TypeScript. І далі ми запускаємо Storybook Latest Init. Він автоматично встановиться у ваш проєкт. Також є цікавий нюанс, що він також вам може запропонувати встановити певні ESLint правила, які будуть дозволяти вам писати коректно Storybook Story, про які ми теж трохи згодом поговоримо. Також важливий нюанс, саме перевага використання Storybook з TypeScript. Якщо у вашому проєкті є TypeScript і ви хочете встановити Storybook, то ви будете мати ще більше можливості і автоматичних підказок, тому що він може аналізувати типи інтерфейсів ваших компонентів. Добре, давайте подивимось тепер це на практиці. У мене проєкт, який згенерований за допомогою Vite, стандартний React шаблон, та що ми тут можемо побачити. Після того, як ми встановили вже наш Storybook, він автоматично додав до наших NPM-скриптів два скрипта – Storybook і Build Storybook. Перший відповідає за те, щоб запустити Storybook у такому development моді. Build Storybook робить спеціальну версію для вашої продакшн зборки. Коли ви запустите Yarn Storybook або NPM Storybook, ви зможете побачити приблизно от таку візуалізацію. Це буде певна документація вашого Storybook. Давайте спочатку розглянемо, як вона виглядає з точки зору, як по неї яка в неї навігація, як можемо шукати компоненти, що вони мають, а потім вже подивимось на це з точки зору коду. З цікавого, коли ви встановите Storybook, він автоматично вам згенерує певні приклади, які ви можете розглянути як такі перші кроки, щоб подивитися, як це працює, як оформлені ці файли. Наприклад, ми розглянемо спочатку компонент кнопки.
Він виглядає таким чином. Що тут цікавого? Ми можемо побачити спочатку цю кнопку і також далі, як, наприклад, якщо ви використовуєте якісь сучасні бібліотеки, наприклад, Material.ui, Bootstrap або Chakra.ui, ви бачили, що там, наприклад, коли ви клікаєте на певний компонент, ви бачите опис, приклади використання цього компоненту і також перелік пропсів і опис, що для чого ці пропси потрібні, які у них є дефолтні стани, які у них є елементи і, в принципі, перелік усіх варіацій, які ви можете використовувати. Тут у Storybook це схожим чином реалізовано, але є такий важливий нюанс, що усі ці елементи, вони інтерактивні. Тобто ви можете, наприклад, взяти і змінити текст, який буде всередині вашої кнопки, і, наприклад, подивитися, як кнопка виглядає, коли у неї переданий там великий довгий текст. Ви також можете, наприклад, автоматично змінити розмір цієї кнопки. Зрозуміло, якщо ця кнопка буде підтримувати такі пропси, такі розміри. І далі у вас є список сторіс, який описаний. Це різні інтерактивні варіації. Тобто, наприклад, як виглядає кнопка, коли їй передано secondary або primary. Як виглядає кнопка, коли їй передали props large, а якщо small. Тобто є певні інтерактивні стани цієї кнопки. І також зручно є те, що можна ще побачити код і одразу скопіювати його собі і використовувати. Давайте подивимось на це з точки зору коду. Storybook створює автоматично директорію Stories і кладе у неї компоненти. Компонент Button виглядає дуже просто. Тут описаний певний інтерфейс і якась його реалізація, тобто додавання певних класів, сайзів і так далі. Нам же більш цікаво буде подивитися на файлі Button Stories. Що у нас тут є цікавого? Цікавого у нас є, що тут є певний темплейт, який потрібно описувати, щоб мати цю сторіс. Кожен файл у вашому проєкті, який буде мати розширення .stories.ts або .js, він автоматично буде додаватися до цієї сторінки з документацією. З цікавого, ми спочатку описуємо якісь певні опції, як її буде, наприклад, title, який саме компонент ми хочемо використовувати. Також передаємо йому цей компонент, типу цього компоненту. Це потрібно якраз таки Storybook, щоб він міг успадкувати усі ваші інтерфейси, які є у компонента. І далі ви описуєте кожну сторі, тобто кожну цей окремий елемент у вигляді такої окремої константи. І як ви можете побачити, у цей параметр args ми передаємо пропси до цього елемента. Тобто це ми побачили, як цей елемент працює, коли ми передали йому primary true і label button. Це як він працює у іншій варіації і так далі, і так далі. Тобто кожну сторі ми описуємо окремо. Добре, давайте будемо йти далі. Ще хотів вам показати, як це виглядає кожна окрема сторі у нашому сторібуку. Тут теж є окрема стрінка. Щось цікавого. Можна, наприклад, потестувати, як ця сторі буде виглядати, коли ви, наприклад, вимкнете темну тему. Наприклад, у даному випадку ми бачимо, що ця кнопка не дуже контрастна, тому її не дуже буде зручно використовувати у темній темі. Якщо ми подивимося на primary кнопку, то, я думаю, тут вже буде ситуація краще, бо у нас, в принципі, такі дуже контрастні кольори. Також ви тут можете побачити щось цікавого, наприклад, розміри, які займають цей елемент, і також подивитися на різних в'юпортах. Це трохи схоже на те, як воно працює з Chrome DevTools. Наприклад, ви теж можете задати якісь певні розміри для ваших елементів, але це зручно у такому випадку, щоб просто перевірити якусь певну візуалізацію на якихось стандартних девайсах. Тому це буває дуже зручно. І також, як ви бачите, тут знизу теж ми маємо такий перелік цих пропсів, і ви теж їх інтерактивно можете переключати, змінювати колір, змінювати текст і так далі. Також цікавого, коли якщо у вас є якісь обробники подій, або якщо ваш компонент передає якісь пропси назовні, то ви можете використовувати цю вкладку Actions і клікати, наприклад, на елемент і бачити, яку саме подію він генерує. Тобто цей компонент генерує подію OnClick, яка передається зовні, і її можна використовувати.
Це також буде працювати і з іншими пропсами, тобто не обов'язково тільки з подіями. Добре, давайте поговоримо трохи далі про те, що таке сторі. Ми вже трохи обговорили, але тут ще хочу ще раз наголосити на тому, що ми повинні описувати ці сторі за допомогою певного синтаксису, який описаний у документації. Також важливо ще зазначити, що оця кількість станів, які ви описуєте, вона може бути нескінчена. Тому особливо спочатку рекомендується описувати якісь популярні стани, які буде використовувати, які можуть використовувати інші розробники, наприклад, коли захочуть використовувати цей компонент. Добре. Давайте тепер подивимось на інший компонент, який вже я самостійно написав. Це звичайний alert компонент. Давайте спочатку покажу, як він виглядає візуально. Тобто це якийсь стандартний такий alert компонент з умовного бутстрапу, і який теж має певні пропси, певні події, певні стани, які описані у нас у сторіс. Тобто у нас є якийсь success стан, є якийсь error, є якийсь success with onClose handler, і також є стан success without close button, тобто без можливості закриття його. Вони теж описані окремими сторісами. Що тут цікаво? Цікаво можна буде подивитися також, що ми можемо там змінювати тут інтерактивно цей контрол, тобто змінювати стан нашого компоненту, як він там буде себе поводити. І, в принципі, є окрема описана сторі саме тут. І якщо ми, наприклад, натиснемо тут, то ми бачимо, що тут вже у нас не подія клік, яка описана у пропсах компонентів, а тут же якась є певна подія onClose, яка буде оброблюватися ззовні цього компоненту. І давайте більш детально подивимось на код. Код компоненту не дуже цікавий, все доволі просто. Інтерфейс теж гарно описаний, тому що ми приймаємо не просто string, а певні типи success або error. І я одразу описав, наприклад, файл історії своєї біля мого компоненту, але це залежить вже від того, яку структуру ви маєте. Тобто ви можете всі сторіс зберігати у директорії сторіс, ви можете всі сторіс зберігати поряд з компонентами, якогось стандарту немає. Тобто можна і такий варіант використовувати, в принципі, неважливо. Тут, як ви бачите, ми теж описали якісь мета-інформацію, передали сам компонент і описали наші сторіси. Тобто описали певні пропси, які наш компонент може приймати. От таким от чином. Також цікаво, хочу звернути вашу увагу, що є, наприклад, така варіація, як arg_types. Це такий спеціальний ключ, який ви можете описати. Що, наприклад, якщо у вас буде property type, то, будь ласка, відображай мені його як якийсь select компонент. Давайте я візуально покажу одразу, як це виглядає. Це виглядає наступним чином. Тобто, от у нас є property type, і тут його він нам показує як select. Якщо ми подивимось, наприклад, на кнопку, то тут size, бачите, він реалізований у вигляді radio button-ов. Це інколи не буває зручно, тому що уявіть, коли у вас там 10 таких варіацій, то вам буде не дуже зручно навігацію робити між радіобатонами. Тому це така теж можливість кастомізації саме оцієї частини документації. І давайте ще трохи поговоримо про аддони. Це така можливість, вона розширює Storybook функціями та інтеграціями, які не вбудовані в ядро. Більшість функцій Storybook реалізовані як аддони. Наприклад, документація, тестування доступності, інтерактивний запис керування тощо. Давайте я вам одразу покажу окрему сторінку. Тут є певний перелік, такий каталог цих аддонів. Можна через пошук дивитися, можна дивитися, для чого вам які певні категорії цих аддонів. Ми зараз подивимось на прикладі аддона для accessibility. Він додає певну вкладку в вашу документацію, яка дозволяє вам більш дізнатися і перевіряти ваші, умовно, тестувати ваші компоненти на певні стандарти accessibility. Давайте спочатку покажу ще додатково, що коли Storybook генерує, він також створює додаткову папку .storybook, і ця папка має два компоненти. Два, виходить, файли. Перший файл – це прев'ю, як там ваш компонент буде виглядати. Це теж такий більш конфігураційний файл, який налаштовується.
І більш важливий – це storybook config, який знаходиться у файлі main.ts. Що він описує? По-перше, ми описуємо, які файли підтримуємо, тобто яким чином, які розширення файлів вони будуть рахувати як сторіси. І також у нас є перелік аддонів. Коли ви генеруєте, у вас буде там додано оці перші три аддона, і от я ще додатково встановив бібліотеку Storybook Addon для Accessibility. І, тобто, це робиться дуже простим способом. Ви клікаєте на аддон, тут є певний мануал, як вам це встановити і та додати до свого сторібуку. Єдине ще, можливо, вам потрібно буде перезапустити ваш скрипт, npm-скрипт, тому що інколи воно не автоматично не встановлюється, не додається до вашого, до вашої цієї сторібук-сторінки. Тобто я отут додаю у аддонцях цей аддон, і що він нам додає? Цей аддон нам додасть автоматично отут окрему вкладку, яка буде називати Accessibility. І як бачимо, наприклад, що наш alert компонент, він не має ніяких там критичних проблем, має якісь тести, які він проходить, тобто якісь елементи і якусь інформацію, що можна покращити з точки зору accessibility. Наприклад, якщо ми подивимось на нашу кнопку, то ми бачимо, що він рекомендує, що elements must meet minimum color contrast ratio threshold. І також є тут цікавого опис, що це є там стандарт такий, то це у нас такий пріоритет, і є варіації, як він може рекомендувати це пофіксити. Ви можете також там, наприклад, якщо потрібно, вже знаючи, яка саме ця проблема, загуглити її і вирішити, як цю проблему можна вирішити з точки зору accessibility на вашому компоненті. Теж доволі зручний інструмент, особливо якщо у вас є певні requirements на проєкті стосовно accessibility. Добре, і давайте тепер поговоримо про те, які є переваги Storybook при комунікації у команді. Тобто ми зараз розглянемо, як це Storybook працює з позицій різних учасників процесу створення проєкту або там підтримки. Якщо ви UI/UX-дизайнер, ви матимете можливість спробувати вживу і перевірити реалізований розробником компонент окремо від основної системи, побачити всі можливі стани компонента та надати повноцінний фідбек. Дизайнери можуть відстежувати візуальну однорідність та правильне використання компонентів у всьому проєкті. Розробники. У вас буде бібліотека компонентів, ви більше не бачите, битиметеся в здогадках, чи є у вас такий компонент, чи ні. Ви зможете спробувати погратися з компонентом і дізнатися можливості його використання в рамках вашого поточного завдання. Це дуже важливо для розробника мати можливість побачити всі компоненти, які використовуються в проєкті, і знати всі їх особливості. Ви, звичайно ж, можете витратити багато часу на вивчення коду, але буде куди простіше знайти потрібний компонент з потрібними властивостями візуально, а потім вже вдаватися в подробиці. Ви зможете розробляти компоненти в ізольованому оточенні, які не потребує підняття всього проєкту локально. І з досвіду скажу, що це, мабуть, найважливіша фіча Storybook, що ви можете тестувати ваші UI-компоненти окремо від вашої бізнес-логіки і від вашого проєкту. Як тестувальник, ви матимете можливість тестувати кожен компонент окремо та незалежно від інших. Немає потреби у запуску цілого проєкту, або немає також потреби у тому, щоб проклацати певний флоу для того, щоб побачити той чи інший компонент. Ви можете просто відкрити Storybook з цікавим для вас компонентом і проводити абсолютно будь-які end-to-end тести. Як продукт-менеджер? Продукт-менеджер часто працює спільно з дизайнером, адже це саме він каже, який функціонал він хотів би бачити. Який продукт-менеджер, як продукт-менеджер, працюючи над новою сторінкою, вам буде корисно знати вже існуючий елемент і мати можливість спробувати їх інтерактивно. І ніби дизайнер не кидатиме новий скетч із вже існуючих шматочків. І давайте трохи поговоримо про альтернативні рішення. Існують інші інструменти, які можуть виконувати схожі функції, такі як Storybook. Але якщо ми говоримо про останній час, то Storybook вже став стандартом де-факто, його використовують багато великих компаній, він активно дуже оновлюється. Нещодавно вийшла 7-ма версія Storybook, яка значно
спрощує написання оцих от сторіс файлів, додає багато нових можливостей, додає певну ще більше оцих підтримки оцих аддонів, які ви можете встановити, додатково і налаштувати вже цю адмінку з компонентами під себе. І які ми зробимо висновки. Storybook є у нас потужним інструментом для розробки та тестування та документування компонентів. Він допомагає забезпечити ефективну комунікацію між командою розробників та дизайнерами. Storybook допомагає писати прості компоненти, які легко масштабувати. Використання Storybook з TypeScript забезпечує безпечну та зручну розробку. Також я додав певні корисні посилання. Це цікавого, хочу вам показати певні шоу-кейси, тобто це приклади, як використовують Storybook якісь компанії. Наприклад, можемо подивитися, як виглядає Storybook у GitLab, або, наприклад, подивитися, як виглядає Storybook у Wix. Це прям повноцінна документація. Потрібно розуміти, що написання цих документацій різних варіацій компонентів, воно займає певний час, тому якщо ви хочете працювати з Storybook на постійній основі, цьому потрібно постійно приділяти час, щоб підтримувати чистоту цієї документації і компонентів. Ось, наприклад, як це виглядає у GitLab, теж є певний опис компонентів, як можна цей компонент використовувати, які є параметри, пропси, слоти у цього компонента. І також є певні ще візуалізації, варіації, ви одразу ще можете скопіювати той код, який у вас тут реалізований. І давайте ще на Віксі покажу, як це реалізовано. Тут у них більше такої самописної документації, але з цікавого, що воно виглядає дійсно як така повноцінна бібліотека компонентів, яку ви можете використовувати. Наприклад, давайте от ми теж подивимося якийсь акордіон. Ми бачимо, що тут є, наприклад, окремі таби, які зроблені, є інформація, як можемо заімпортувати ці елементи, є певний опис, які саме у нас є значення, які саме у нас є елементи, які функції, публічні методи і так далі. І також є, наприклад, те, що важливо для будь-якої дизайн-системи, коли краще використовувати ці компоненти, а коли краще не використовувати ці компоненти. Як бачите, то документація у таких прикладах виглядає дуже-дуже корисною, вона виглядає як повноцінний опис дизайн-системи, але треба розуміти, що для цього потрібен час і потрібен постійно працювати над тим, щоб оновлювати свої компоненти у Storybook, додавати до них опис, щоб він був саме корисний для вашої команди та вашого проєкту. Також хочу зазначити, що Storybook можна використовувати як на нових проєктах, так і на проєктах, які вже знаходяться у розробці. Вам потрібно для другого прикладу, вам потрібно просто встановити Storybook для вашого проєкту і почати описувати хоч якісь компоненти. Можливо, буде доречним вам пріоритизувати якісь такі компоненти, наприклад, які у вас є дуже кастомні, дуже складно тестуються, або, наприклад, якісь компоненти, які знаходяться зараз у вас у розробці, тобто вам потрібна завжди швидка комунікація з дизайнером, з тестувальником, і ви можете одразу спочатку розробляти цей компонент як окрему сторі у Storybook, а потім, коли ви вже розробите UI-частину, інтегрувати її з вашою бізнес-логікою всередині вашого проєкту. Також хочу сказати, що дійсно, якщо у вас новий проєкт і ви одразу додаєте Storybook і починаєте цю розробку на новому проєкті, то це трохи легше робити, тому що кожен раз, коли у вас з'являється якийсь новий UI-елемент інтерактивний, то ви одразу описуєте його спочатку у Storybook, а потім вже використовуєте у вашій якійсь бізнес-логіці. Таким чином, ваш процес йде паралельно, тобто ви паралельно зі створенням нових компонентів додаєте їх до Storybook, додаєте їм якийсь опис, і далі в подальшому ви можете, наприклад, дуже легко і швидко їх масштабувати, тобто додавати якісь нові пропси, додавати якісь нові історії, тобто інтерактивні стани, як ви бачите, що ще можна використовувати цей компонент. Це дозволяє дуже швидко їх масштабувати. У мене на цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, що
у результаті цієї доповіді вам стало трохи ясніше, що таке Storybook, у яких випадках його можна використовувати. Також рекомендую, якщо ви ще вагаєтесь спробувати його чи ні, підходить вам він для вашого проєкту чи ні, спробуйте пройти офіційний туторіал на сайті Storybook, і тоді зможете зрозуміти, наскільки легко він сетапиться і наскільки легко його почати використовувати у проєкті. Всім дякую за увагу.